Перш за все, я би хотів висловити слова глибокої вдячності попередньому головному тренеру Леоніду Станіславовичу Кучуку за його справді титанічну роботу, яку він провів в нашому клубі за той період, який він очолював клуб. Вважаю, що його прихід в наш клуб ще коли рух був клубом першої ліги, що він докорінно змінив підхід до організації футбольного господарства в клубі, і що його вклад, його внесок в те, яким рух став зараз, є неймовірно великий. І за це ми йому дуже вдячні. І в першу чергу за те, що він свого часу наважився і погодився на цей крок. І вважаю, що той період, який він провів в нашому клубі, був неймовірно плідний, як для нього, так і для нас. Вважаю, що там поразка від Колоса – це була прикра випадковість і футбольна несправедливість, скажімо так. Ну, але щоб сказати, що там поразка від Колоса там призвела до якихось рішень, не можу сказати. Ми просто на якомусь етапі відчули, що нам потрібно якесь перезавантаження і в першу чергу в головах самих футболістів і в підходах до тренувального процесу, до побудови гри, до системи побудови гри. І цим було якби продиктоване рішення, потрібно було дати десь якийсь свіжий погляд, свіжий подих, свіжий підхід в тренувальному процесі і підготовці до матчів. Тому трагедії ми не робимо ніякої. Вважаю, що рішення попрощатися з Леонідом Кучуком, вважаю його правильним. Те ж саме вважає і він. Ми спілкувалися на цю тему, і він також підтвердив, що це правильне рішення з погляду клубу. Тому наші якби думки і рішення в цьому співпали. Ось. А далі ще у нас 13 матчів. І вірю, що ми зможемо і вибратися з низів турнірної таблиці, що зможемо поставити якісну гру команді, більш атакувального характеру, атакувального плану, і зможемо підняти на новий рівень наших молодих футболістів. Що стосується призначення чи призначень, які ми здійснили сьогодні, то якщо коротко охарактеризувати, це продовження нашої системної роботи по розвитку клубу. Вважаю, що обидва тренерські штаби, які на сьогоднішній день сформовані, двох професійних команд, тобто головної команди і U19, є абсолютно продуктами системи клубу. Тобто це люди, які пройшли з клубом певний шлях, які виховувались тут, які розвивались тут. І це такий елемент найбільшого задоволення, найбільшої насолоди і найбільшої гордості, що ми маємо. Ми досягли вже як клуб такого рівня, що можемо собі дозволити зробити ставку на, скажімо так, доморощених і вихованих клубом спеціалістів, але не просто тому, що вони є нашими вихованцями, а тому, що вони це заслужили своєю працею, своїм розвитком, своїми результатами і підходами до роботи, скажімо так. Це ті люди, які розуміють філософію клубу, це ті люди, які поділяють принципи і цінності клубу, і для нас це також дуже важливо. Якщо б ми прийняли якесь інше рішення, то я переконаний, що ми б самі себе не зрозуміли. Не дати шанс тренеру, який прийшов з клубом уже досить тривалий шлях, довжиною майже в 3 роки. Тренер, який залучив в наші лави талановитих футболістів з великим потенціалом і за цей час досить суттєво розвинув спільними зусиллями з іншими тренерами клубу, розвинув потенціал цих гравців, цих хлопців. І не дати йому шанс, це було б неправильно і некрасиво, і непорядно по відношенню до нього і до тої команди людей, які з ним пройшли цей шлях. Ми абсолютно довіряємо їм, ми свідомо не користуємося приставкою
вирішили не користуватися приставкою виконуючи обов'язки. Для нас це головний тренер клубу. І він цей статус буде зберігати допоки буде приносити користь, результати. І я сподіваюся, і успіхи футбольному клубу «Рух». Тимчасових людей ми не бачимо. Якщо ми прийняли таке рішення, ми вважаємо, що це рішення є стратегічним. І це рішення, яке повинно зробити наш клуб і нашу команду сильнішою. Це наше завдання – зробити так, щоб всі наші команди, які працюють в структурі клубу, були єдиним цілісним організмом. І перехід з одного етапу підготовки в інший був для наших футболістів безболісним, щоб вони всі розуміли ті принципи і ті підходи, які застосовує футбольний клуб «Рух» у своїй роботі, зокрема тренерські штаби різних вікових категорій. Ми не відкидаємо турнірних завдань, ніхто їх не відміняв. Я переконаний, що точно наша команда з таким підбором футболістів – це точно команда не на виліт. Хочу, щоб «Рух» грав в той футбол, який буде подобатись не тільки футболістам, від якого вони будуть отримувати задоволення, а й футбольним спеціалістам, експертам, болівальникам і так далі. Тому завдання не лише турнірного характеру, а й більше такого ігрового характеру. Ми би хотіли, щоб команда стала більш атакувальною, щоб команда стала більш націленою на ворота суперники і щоб це приносило максимальні дивіденди. В тренерського штабу, в тренерських штабів є повна довіра і впевненість в тому, що наша команда буде розвиватися. І я вірю в те, що ця команда здатна показувати хороші результати і хороший рівень гри. Звичайно, що ми ставимо перед нашими тренерами завдання зберегти путівку в прем'єр-лізі. Було б дивно, якби ми ставили якісь інші завдання. І ну, я вірю, переконаний, що це завдання буде виконано. Хочу, щоб ця віра і ця впевненість була, ну, передалася і тренерському штабу, і всім футболістам нашої команди. Так, наше головне завдання академії і команди Ю-19 як вершини академії розвивати футболістів, готувати їх до головної команди, до того, щоб вони себе заявили і проявили в головній команді. Але оскільки турнірна ситуація складається таким чином, що ми доволі впевнено себе почуваємо в цьогорічному чемпіонаті, як і в минулорічному також, то, звичайно, що хотілося б вдало завершити цей сезон і повторити, як мінімум, повторити той шлях, який ми пройшли в Лізі чемпіонів. І ми мали з Михайлом за ці два дні таке досить глибоке спілкування. Я не приховую того, що я перед ним вибачився за десь, можливо, емоційну реакцію, яка йшла зі сторони клубу на його, скажімо, на результати його журналістської роботи. І вважаю, і досі переконаний, що таким чином ми не вправі були реагувати, і ще раз хотів вибачитися і перед ним, зокрема, і перед іншими представниками журналістської спільноти, і запевнити, що в майбутньому будемо дуже обережні і вивірені в своїх, скажімо, коментарях чи в своїй реакції на роботу журналістів. Ми поважаємо роботу журналістів, ми вважаємо, що ми з ними знаходимося на одному полі, на полі, на якому розвивається український футбол, і вони в тому числі вносять свій величезний вклад в розвиток українського футболу. Стосовно версій, ну, як Михайло назвав це, політ фантазії. Підтверджую, що політ фантазії стосовно головного тренера у нас співпав. І це ще раз підтверджує те, що Михайло є професійним журналістом, який глибоко в темі, розуміє процеси, які відбуваються в футболі українському загалом і в нашому клубі. Тому я дуже радий, що Михайло не помилився в своїх фантазіях. А стосовно версії другої, я скажу відверто про те, що Шахтар купує «Рух» чи там
що рух стає там фарм-клубом, чи ще сателітом, чи як там тільки не називали, я про це чув вже більше, ніж півроку. Можу підтвердити єдине, що ми з Шахтарем спілкувалися на тему того, ну, де би Шахтар в зв'язку з ситуацією, яка в зв'язку з війною в нашій країні, ситуація, яка склалася для футбольного клубу Шахтар, який, на жаль, не має можливості дислокуватися у своїй домівці або навіть в Києві. Зараз є складно труднощі і логістичні, і там безпекові, і таке інше, інфраструктурні. Тому Шахтар розглядав варіант того, щоб дислокуватися саме у Львові, саме на нашій базі. Ми ці можливості обговорювали, в принципі. Я особисто був тільки за, щоб футбольний клуб «Шахтар» переїхав сюди. Я впевнений, що це би приїзд «Шахтаря» сюди всією структурою. Тобто головна команда U19 і академія точно би збагатили наш клуб, точно би збагатили спілкування між різними ланками клубу. І точно би допомогли нам стати сильнішим. Я впевнений і надіюсь, що Шахтарю також. Шахтар би отримав хорошу, якісну, сучасну інфраструктуру, достойну топ-клубу українського. Ось. І тут якби я бачив одні плюси і позитиви. І ми на цю тему розмовляли. І не приховую, що для нас, як для клубу «Рух», це також мав місце і якби економічний інтерес, тому що приїзд такої великої кількості на постійній основі там людей, воно би приносило кошти в бюджет клубу, що для нас є немаловажним. Тому що у нас бюджет клубу формується в основному з доходів клубу і з тих джерел доходності, які створив для клубу засновник клубу Григорій Козловський. Можливо, на фоні цього спілкування нашого з Шахтарем і пішли оці чутки, скажімо, вже такі, які набрали загрозливого і хворобливого характеру. Насправді клуб «Рух» має якісь, скажімо так, має свою філософію, має свої принципи діяльності, має свої амбіції і має свої мрії. І точно не готовий ні з ким цими мріями ділитися. Ми хочемо пройти цей шлях до своєї мрії самі. І да, ми хотіли би за допомогою, в тому числі і Шахтаря, стати сильнішим, але за допомогою спілкування, за допомогою обміном знаннями, за допомогою обміном інформацією, за допомогою обміном в підходах, методиках і так далі, і так далі. Вважаю, що клуб «Шахтар» на сьогодні – це клуб номер один з точки зору побудови і розвитку системного клубу. Це для мене приклад системного клубу. Тому я би був дуже радий, якщо би так сталося. Єдине, що хочу сказати і всіх інших спеціалістів запевнити в тому, що на сьогоднішній день футбольний клуб «Рух» є самодостатнім з фінансової точки зору, з точки зору наповнення бюджету. Ми не відчуваємо жодних проблем, як там десь звучало, в тому числі і в висловлюваннях Михайла Співаковського, можу це заперечити, тому що жодних фінансових проблем у нас немає. І клуб має стабільні джерела доходності і наповнення бюджету. Футболісти отримують вчасно як зарплатню, так і преміальні. Так що у нас надалі жодних проблем немає, тому стверджувати, що ми якісь робили спроби там під когось лягти, там, щоб зберегти клуб, там забезпечити фінансування, це абсолютно не відповідає дійсності. Це повна дурня. І ті люди, які знають, як функціонує сьогодні футбольний клуб «Рух», я думаю, це можуть підтвердити. Тому точно не прагнемо бути ні чиїм фарм-клубом, ні сателітом, ні там союзником, чи ще які інші епітети можна тут застосувати. Ми хочемо бути сучасним, самодостатнім, системним клубом і максимально розвивати свою структуру, розвивати своїх футболістів і з часом вийти на той рівень, коли ми зможемо ставити і виконувати найвищі турнірні завдання. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет.
Підтримуємо український футбол.